Ці прикордонники – перші мешканці району Академмістечко. Підполковник Олександр Андрушко 20 років чекав на квартиру. Тепер із сім'єю обдумують, як облаштувати житло. Квартири знімали одну, другу, третю. На кордоні дуже багато років служили, 11 років на кордоні, зараз вже 20 років ми чекали квартири. Нарешті ми її дочекалися. З часом воно все спланується. Головне, що квартира є, вона подарована від Державної прикордонної служби України, сім'ї подобається, дуже добре. 32 квартири у цьому будинку сьогодні офіційно отримали господарів. Серед щасливців – 12 учасників АТО, багатодітні сім'ї та ветерани служби. Востаннє житлові квадрати в Національній академії Державної прикордонної служби розподіляли ще у 2004 році. Я сьогодні здав самий важкий іспит. Ну, щастя, відповідно, що велике щастя, тому що діти будуть мати свої кімнати. І ми з дружиною. Подобається, все зроблено. Ми скоро переїдемо. Дев'ятиповерхівку почали будувати у квітні 2015-го. Трохи більше року знадобилося забудовникам, аби здати в експлуатацію першу чергу. Кажуть, для захисників кордону особливо старалися. Реально ми виложились на 100% для того, щоб швидко, якісно построїти дом і закінчити будівництво. Цьогоріч на будівництво житла для українських прикордонників в державному бюджеті заклали 60 мільйонів гривень. Тож до кінця року планують здати 5 житлових будинків. Ми цього року трішки менше здаємо житла, але ми більше зробили будівель. Наприклад, в Києві ми, я сподіваюся, до Дня Незалежності наступного здамо секцію практично в центрі міста, першу секцію із 376 квартир, такого не будувалося вже більше 20 років. Ми вперше за 9 років здали 2 будинки в Харкові, за 7 років в Одесі, за 6 років в Чопі. У Хмельницькій області на квартирному обліку зараз перебувають майже 300 родин прикордонників. Цьогоріч, якщо будівельники встигнуть, ще 41 сім'я отримає омріяне житло. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.